благодарны. А у нас сейчас звонок из Тернополя. Вот еще один регион Украины, где нас смотрят. Вітаю вас, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день, вітаю вас. Це з Тернополя вас турбують зі словами підтримки вашого телеканалу. Говоріть. Тримайтеся. Я думаю, що ця ситуація з фінансуванням каналу це не є якась, знаєте, спецоперація. Можливо, може таке бути, але я думаю, що це просто, знаєте, бюрократія і якась дрібна помста. І знаєте, того я хотіла би сказати, що я згодна з паном Євгеном Головахою на рахунок того, що можна, ми не то, що нарватися на цю спецоперацію, ми живемо в умовах спецоперації постійної, оці постійні закиди, то воду в Крим, то мір любою ціною. Розумієте, це суспільство перевіряється на толерантність, відреагують, не відреагують. Що скажуть? Ага, відреагували ні капітуляції, ну, значить, не підписуємо ніяких там формул Штайнмайєра. Не можна буде. А все, ми задали свої слова, це вас неправильно зрозуміли. А якби не відреагували, то на слідчий день була б і вода в Крим, і без всякого там виведення військ з Донбасу. Я думаю, моя думка така, що це постійна перевірка українського суспільства на єдність і на міцність. А на рахунок фінансування телеканалу, слухайте, нас 40 мільйонів. Навіть як кожен дасть по 5 гривень каналу ЕТР, то він буде працювати прекрасно і не буде мати ніяких боргів. Ви що, не скидалися грошима на армію, не купували за свої гроші добровольцям бронежилети чи каски? Я думаю, що і на канал ЕТР грошей теж вистачить. Дякую вам за підтримку. Ну, навіть якби кожен українець надіслав на підтримку АТР 1 гривню, цього вже би вистачило для того, щоб більш-менш працювати. Дякую вам за підтримку. І багато людей насправді підтримують нас. Ви бачите номер картки. Дуже дякую вам за підтримку.